І, власне, більше деталей ви сьогодні дізнаєтесь про живі елементи кримсько-татарської культури, а також про ті сенси і смисли, які об'єднують українців і кримських татар. Цей проєкт він дуже символічний, бо він почався майже за тиждень до початку повномасштабного вторгнення Росії на територію незалежної України. Перші 2 місяці наша команда, ми все були тут, в Києві. І спочатку ми займалися більш волонтерською діяльністю, дійсно. Но потім ми сконцентрувалися і зрозуміли, що все ж проєкт ми будемо реалізувати, як би важко це не було. І я хочу сказати, що є таке кримсько-татарське прислів'я, про яке я сьогодні сказала, що якщо терпіння – це золото, то дія активності – це його перлини. І тому ми збираємо, протягом цих 2 років ми збираємо саме продукти реалізації цього проєкту, це його перлини. Закрили пальчики і закрили. Добре, супер. Ще раз. Вверх. Закрили. Закрили. А тепер дивіться, що вам треба. Безперечно, такий проєкт, як проєкт ЕСМИ, він також сприяє популяризації цієї культури. Коли ми дивимося на ці орнаменти кримсько-татарські на Орнек, я думаю, що багато українців там побачать і візерунки, які дуже подібні до українських візерунків, тому що це, розумієте, це одна територія, а це значить, що тут певні культурні елементи, вони перепліталися, одне виходило з іншого, перетворювалось в інше. Синє, зелене, червоне. А ще я нагадую, що облікової карти Агірова Викайтарма. Якийсь елемент міг позначати і досі позначає, наприклад, молодого чоловіка, той самий Сельбі або Серві, тополя, кіпарис, бадем, гюль, троянда – це, наприклад, жіночі елементи. Це або юні дівчата, або вже такі наречені. Так. І, власне, на обрядових речах особливо яскраво помітні значення, символи цього традиційного орнаменту Орнек, наприклад, на кісетах, чоловічих торбинках для тютюну, часто такі прямокутні композиції, які мають вигляд сімейного дерева, де кожен елементик теж позначає якесь бачення нареченої, яка вишивала цей кісет для майбутнього чоловіка, відображає якесь бачення її майбутнього сімейного життя або закодовує у собі, наприклад, побажання безпеки за допомогою назарлику, трикутних зображень або колючок від пристріту Костікен, або тих самих Сельбі або Серві, які теж є оберегами. Традиційний кримсько-татарський орнамент Орнек – це жива традиція, жива спадщина людства ЮНЕСКО. І, власне, із давніх часів кримські татари мали традицію прикрашати орнаментальними композиціями елементи одягу, інтер'єру, повсякденні речі, обрядові речі. І ці орнаменти поєднані з мусульманською культурою, в якій не прийнято відтворювати світ живих істот, так як їх створив Аллах. Власне, через рослинні геометричні композиції, знаки обереги передавали цілі сюжети і композиції. 2-3 міліметри товщиною давить на скалку. І давите на скалку. Перший в житті зробила чебурек. Чесно кажучи, я і вареники ніколи не ліплю, просто часу в мене немає за роботою. А тут раз і чебурек. Я не знаю, який він буде на смак, але мені було дуже цікаво. Наскільки складно, можливо, якісь особливості своєї приготування нові дізналися для себе? Ні, насправді все те саме, що і у вареників, наскільки я пам'ятаю, як робила моя мама, моя бабуся, але це треба смажити у фритюрі, я так розумію, або на пательні.
сама культурна ідентифікація – це такий цивілізаційний бренд, який ми позиціонуємо всьому світові. А що для нас зараз дуже важливо? Показувати світу, що люди, які мають різну конфесійну приналежність, люди, які говорять різною мовою, українською, кримсько-татарською, люди мають різні прояви саме елементів нематеріальної культурної спадщини, можуть об'єднатися, шукати спільні сенси для того, щоб стати сильніше, бо разом ми все одно сильніше. І це дуже важливо. І тому цей проєкт націлений на те, що ми шукаємо спільні сенси, що нас саме об'єднують. Oh